На щастя, змій. На Дніпропетровщині через теплу сонячну погоду плазуни вийшли в люди. Природи їм стало замало, тож тепер їх можна зустріти у кафе, на пошті, у власній квартирі та навіть автомобілі. Фіксують на щастя змій в області не вперше. Масова активність плазунів помітна кожного року на початку літа. Що варто знати та що робити, аби не постраждати від плазунів і їм не зашкодити, далі у сюжеті. З настанням спеки у змій розпочався активний період. Плазуни – холоднокровні тварини і полюбляють теплу погоду, кажуть природоохоронники. Змій – це пекілотермні тварини, тобто холоднокровні. Відповідно, вони істотно, їх активність залежить від температур. Відповідно, вони не люблять низьких температур і не люблять дуже високих температур. А зараз якраз спостерігається в регіоні хід температур добових там від плюс 15 до плюс 25. Це ідеальні температури для змій. Пані Галина на змій натрапляє часто. Приповзаю до неї на дачу. Жінка каже, плазунів не боїться, та й шкоди вони не роблять. Що вони безвредні? И совершенно не беспокоит никого. Может быть, для людей, которые не часто их видят, возможно, и, конечно, будет и страшновато на них смотреть. А так как мы уже, можно сказать, что привыкли, и мы знаем, что они рядом с нами. Да, они, как бы вид у них не очень, да, но... Міримося як-то так. Зараз на Дніпропетровщині водиться 8 видів змій, кажуть фахівці. З них лише 2 отруйні – гадюка звичайна і гадюка степова. Побачити їх у середмісті майже неможливо. Вони живуть в соснових лісах та балках. Якщо натрапили на змію, головне – не панікувати. Можете декілька разів ступнути по землі ногою. Змії прекрасно відчувають струс ґрунту і, відповідно, після цього починають швиденько тікати. Кричати не треба, тому що хоч змії і відчувають звукові коливання через той же ґрунт, але все-таки вони їх погано чують. Краще потупати по ґрунту, достатньо по якомусь місцю, яке вам подобається, походити, погупати, там потоптатися хвилину-півтори, і всі змії гарантовано звідти розповзуться. Щорічно в області фіксують до 30 випадків укусів отруйними зміями, кажуть медики. Спочатку цього до лікарень вже звернулось 3 пацієнтів. На місці укусу з'являються 2 червоні крапки. З'являється дуже сильний жгучий біль, з'являється почервоніння шкірних покривів і з'являються маленькі крововилови. Якщо у вас є з собою якийсь антисептик або якісь спиртні напої, треба обробити ранку обов'язково і накласти якусь пов'язку. Категорично заборонено при укусах накладати жгут та припікати рану, бо отрута змії не розкладається. Також фахівці радять вдягати на природу закритий одяг і взуття, а у випадку, якщо вкусила отруйна змія, негайно звернутися до лікаря. Світлана Пархомук, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».